Друге місце на престижному міжнародному фестивалі «Сонце, радість, краса» в болгарському місті Несебр виборола Василиса Щегельська. Пам'ятають телеглядачі дівчину з першого телевізійного конкурсу каналу «С+» «Привітання для матусі». Тоді вона стала переможницею у своїй віковій категорії з 8 до 10 років. На міжнародному фестивалі в Несебрі 3000 дітей з 9 країн світу змагалися за звання кращого. Василиса була зворушена високою оцінкою свого виступу. Отримала масу вражень від поїздки за кордон. Було дуже цікаво, ну, там дуже тепло, багато було учасників, около 3000 учасників. Ну, мені дуже подобалось. Василиса 4 роки навчається мистецтву співу. Тепло відгукується про свою вчительку вокалу, яка має великий досвід у вихованні юних дарувань. 22-й рік поспіль Оксана Соляник виховує юних вокалістів. Конкурсів, на яких брали участь її учні, не перерахувати. Є у мене побідителі і міжнародних конкурсів, є побідителі і конкурсів телевізійних, є побідителі наших городських конкурсів. Каждые победы мне ценны одинаково, потому что это все мои ученики, в которых я вкладываю и которым я хочу передать мастерство. У Слов'янську у 5 студіях та вокальному відділенні школи мистецтв вивчаються співати близько 200 вокалістів. Майже усі вони – активні учасники різноманітних конкурсів, які опановують нові рівні вокально-сценічного мистецтва.